Вас вітає перший ком ОА. Ви наш переможець і вручаємо ваш подарунок. Ура! Читаючи новини, стаєш переможцем конкурсу. Мукачівець Євген здивований гарній звісті та радіє тому, що переміг. Хоч раніше фортуна йому і не усміхалася, зараз переконаний, розіграші від сайту перший.com.ua варті уваги. Я являюся підписчиком першого в Фейсбук і побачив на сторінці про розіграш. Для мене це було трошки несподіванкою. Часто грав, часто брав участь, але ніколи так не щастило. Умови конкурсу, як завжди, прості. Публікація світлин з друзями, поширення допису та вподобання сторінки – взамін смачний подарунок для веселої компанії. Переможець переконує, на сайті сидітиме і надалі до всього і стежитиме за розіграшами від першого. Адже впевнений, отримувати актуальні новини та перемагати цілком можливо. Треба грати, треба участвувати в конкурсах, в розіграшах. Це все реально, це все насправді можна виграти.